двух словах, то получается, вам будуть враховані кошти. Дякую, на мене написали, чи як? То за вашу заяву, то вам дякую. І присилаю лист вам, так? Так. Я вже потім прислали. Зразу я звичайно знав, що була арештована квартира. Ваш? Так. Які ви приймаєте? Так. Ви власник? Власник, там мати була моя одна треба. Як я пішов туди, в ДВС, вони мені цю постанову дають про арешт, при нулі заборгованості. Ви кожні там десь 100 тисяч. Пишу заяву, дайте документи, де я що дошло. Ну, відповідь, і щось таке. Як тобі написано, і вони їх потім повитягали і справи. Тоді вони вже після того, як я звернувся до суду, до районного, з вимогою розібрати, що це таке, тоді вони намалювали таку табличку, куди прийняти. Скільки ми не просили, то представили ДВС, це положена яка форма, там спеціальна форма положення ДВС. До цієї пори немає. Значить, районний суд визнав дійсними незаконні. Апеляційна, я програв, вони виграли, там слідка залишили. За те, що я засновувався благодійне підприємство, вони не приймали, що це так чудово. І по багатий Буратіна. Потім Верховний суд я теж програв, ще програв без виклику. Ви програли? Так. Тож дуже стрішував, розумієте. Давайте так. Ви вважаєте, що на вас є щось? Нічого на мене нема. А чому нараховано ті кошти? Тому що хотіли ободрати. У мене хабар вимагали. Я був Мєрченко, така була, керувала цю службу. І ви звернулися, ніби ви вискували моральну шкоду взяти все? Зараз? Ні, ви хочете, щоб ви вирішили посуди, на якого вам перечислили? Так, я ті свідати визнати незаконними. Ті ДВС, це перша інстанція. Ті ДВС стягнули 67 тисяч? Ні, це з мене визнав виставив. А з ДВС там по 500 гривень я виставив. А в чим я виграв Євросуд, звернувся до Євросуд. І ви що, на особовий рахунок хотелю, то було перераховано 67 тисяч. Як на мій рахунок, може, якщо мені виставляють такий дом, 64-65. По-моєму, я якоби дозволю. Я звернувся до Євросуду, довго розв'язали, але... В 2019 році прийшло рішення Євросуду, що насчитано неправильно. А по закону воно дозволяється до або суд першої станції, або в ДВС, тобто до нульової позиції. Я їм туди пишу заяви, а вони як знали про це рішення Євросуду. Ну, взяли на злогу цих тазерські постанову винятку, взискують з пенсії, то якоби той бор. Ну, от на зло такого не буде, що вже подивився, що для них Євросуд це теж не указ. І скільки я для них пишу, відповідає, хто мені, хто підробляв довідку, така-то Сутурєвич така, вона робить зараз в цій примусовому виконанні. І Васильківська підробляли, два чоловіка підробляли Бога. От Сутурєвич відповідає, що нічого ми не можемо зробити, нічого ми не можемо робити, то такого. Значить, підтасовують повністю, справу переробили, дивіться, що я тут цікавий епізод. Значить, ми справу вивчали з моїм юристом в 2014 році по відеозапису. Читали там усяк. Коли в 2020 році робимо запис, надається матеріали справи, вони нам дають 35 вже сторінок. Ми дивимося там запити, пенсійний фонд про доходи. Вони зараз робили. Ту викинули, нема. Я їм скільки подавав, подрості, документи, справки, все. Що нема, почистили капітальні. А у Сарову, як 19 кінці року, коли ми пишемо, надаєте матеріали, приходить відповідь, а всі матеріали і провадження знищені у 18-му році. Як там, 20-му вони нам офіційно дали, а зараз пишуть у 18-му, так знищені. Тобто сидять спротив, громадяни, дякі. Ну, Міністерство юстиції прислало рішення виступу з того людини, від 20-го століття, до 22-го тема. Слово, що ми рано виникло, що ми зараз перебували,
Це був суд першої інстанції, у мене всі квитанції були, що виходили аліменти, хоч вони зразу казали, що я взагалі не буду. А двох квитанцій не було. От одної вони відмовились получати аліменти, а другу я не згублю. Просто все на 2 тисячі. Я взяв правду за 2 тисячі. Це вже по рішенню Євросуда. Компенсація. Я отримав за те, що Україна порушила мої права. Стаття 6 Конвенції прав людини. І мене теж виконавчі служби. Там воно описано. Мене це треба цікаво. Тому що мене розслідують, як держава допустила, чи що ці органи допустили до цього, що вам, скажімо так, прийшли добути гроші. Як вони допустили, допомагався не далі. Зараз пенсії забирають кожен місяць, і тут треба рішення розпита, знає, зверху. Правильно. Це більше цей. Давайте говоримо так і назвати. Це рішення такого суду, або тоді то було європейського. Так, назначено, нарахово, так, зараз ті порушення, саме до мене. Держава України, так, це допущені порушення. При нарахуванні. Вони взагалі валові взяли там людей, податки були, все, взагалі все. В мене є ця копія. Ну потім вони спригнули, типу, ну, ошибочка вийшла, ми брали вовсе приватного предпринимателя валовий доход. Знаєте, ці бумаги тоді. А я тоді попросив знайомого, він пішов, по-моєму, податковому. І взяв дові, ну, цю бумагу, яку не мав, коли сектора брала, ну, 14-та часть везде. І ось вони на Турцову, а там сьогодні були гості. Податки вдержують, ну, зарплата там десь чоловік 100, навірно, підприємство, мене робило хорошо. Мали свої підприємства? Так. Мали свої підприємства? Так, я його заснував, охоронне підприємство «Лана», таке було. Були люди, так. Вони взяли це все, тому що у банкіра взяти весь оборот банка обвели. І нічого не можна було докривати, як стінку, свято робити, і це точно знає, що можна сказати. Хоча до Торелі, чи це все. А хто ще бачили? Котенко Віктор Васильович. Що? Ви не можете розуміти, що ви
уже без дня из трех выбирает сосудию в Томской области, да? Ну и речь не говорит, что суд, но это почему он заполнен. Я звертаюся.
Thank you.
нет, там заболевал, скажем, заболевал. Да, да, да. Да, да. Украина. Закон не предусматривает пересмотр этой справы. И что интересно, что ответы надходили в людей, або ты, ну, близко не отвечал нам, а за подписью той людини, яка цього відповіла того колись, таку речі. Можна справа, я подорозовую закон, де між мені весь тут буде завершити, але ж колись, де на заявку не ходять. Ну, зараз письмово. І письмово, не дав. Є заявки. Отак відповідь не отримав. Да. Так, я зробив. До письмового скерованого слідчого задав. Але були відповіді трошки, було там. Були. Коли, а, то на Міністерство юстиції це так. Не буде навіть, не буде навіть. А вони ж підпорядкувані. Ага, і вони кидали на юстицію, юстиція не вам перекидали. І кидали на Житомир, а Житомир підпорядку підписували. А що ми вам говорили, що... Ну, спочатку, що то, справа знищена, підпис там якийсь Чорнобаєв, там чи що. А справа знищена по аліменту? Так. А, що ти добереш, що ти але ж мене вона є, в 20-му році ми її затребували, законом шляхом, ми її отримали. А вона є копії? Так, звісно. А чого ви не так не дали? Ну, зараз, так, зараз ви прикинемо, що взагалі на ПРД. Справа у мене це є з машини. Ось так, ще вон так. Але не приймали. Виділили заяви, всі 60 петицій зробили заяви, що вибрала держава у військові правовірну лінію. Було збити, дійсно, встановлено, що працівники ДВСу завели на вас виконавчі провадження зі спуском елементами, так? Має бути державою. Вони вже розповідає розуміють, що вони можуть відібратися, відбукати вже справу знищення. І ми вже не маємо нічого, що вивчити до початку. Ви кажете, що у вас є копії виставки. Ви можете копії цих документів, долучити до нового провадження. І я їм скажу, ребят, де це провадження? Ваше буде провадження. У зв'язку з чим, у вас є такі там, що вони подавали, є такі документи копії? Ну це там лише є. О, і я їм задав питання, що, чому це люди не нарахували? Тоді ж вони там відмісті. Якщо вони дійсно мали право таке знищити, ну, мало. Може, не є якась така я пізніше вже її отримав, правильно. А чи зараз прежу? Я її в 20-му році отримав. А ви знищили на цьому коли? В 18-му. А, вони не думали, що мене це питало. Ви думаєте так, знову потім? Та ще якраз. Я не одноразово звертав до проєкту. Було сказано, що справа знищена в 16-му році. Дальше. Thank you.
прям как по чам залили корку, так? Да. Справа. Которые мы немного закончим червонами, и латать есть лук. Ну и вони були чистими, так тоже видно. У мене до сих пор сильно воду. І роботи, і роз'яснення, як буде повитківці, що я держав, як все повикидав. І саме інтересно запустили промах, там є сьогодні в справі їхні запити, ці ніколи доходи. І далі немає. Давайте там, нам для цього почали. Копію я провадження даю за 20-й. Так, копія провадження. Кого може мати таблички, що вам заборонено за планування? Таке саме основне, щоб ми могли. А вона все розказала. Ні, так написано. Копія Європейського суду має. Там що ти вибудувати, там я вийкову кидав. Ні, так. Головне, що. Де нам заборговані, якому ми нам чому провадні, за що заборговані, чи не подався, як дартався, чи зустрічив, по суті. Нехай вони будуть. Він це інспектор Бєрський, що щотижнево йде, розсилає за колоси кругу. Я не мав обрів, чи в мене шести в услугом по всіх інстанціях. Ми заходили про це впровадження, там були з нами. Ну, там не жаль, як сотні справ, які там не ворушаться руками, а по цій шумі, яка. Ну, я їх засняв в районному суді, це і бувши супруга, але так не просто не чую. Новогутів-Вильницьке. Так, так. Пов'язаний якийсь чином. Ну, це тако лєвичка. Добре, а ви от, вас реально, ви, жінка не зверталася по цьому суду, що колишня щодо сплати аліментів? Окремо ні. Ну, я би зверталася. А також там вся сума через суд, що зазвичай не було. А десь завізати зазначався, що ви зобов'язані сплачувати аліменти? Будь з документом при розводі? Якісь я знайду в цьому Богунського суду у 4-му році. Ссилається на виконавчий лист. Ні. Ну, 96-му, що розводнили в цьому. А я її розвідаю. Я теж перевірю. А так постанов немає, не про знищення. Кстати, закривалося про провадження. Вони звертались, щоб проти мене кримінальну справу порушити по районному вулиці. І послухали, подивилися. І закрили за тим, що дитина до дому залишена лік. Він закрив лік. Постанову я не отримав. Потім він закрив постанови. Тоді немає. Оце, як вони знали про Європейський суд. Оце ж тільки, як вони знали, не тільки справ, що є рішення Європейського суду. Оце ми після того знали. Там сума, яку вони на мене шиють, вона дуже схожа на суму.
65 лет, возможно, да. Да, Принципе.